Мені здається, цю тему обговорила вже мільйони разів, але хто ми такі, щоб не обговорити її ще раз? Тож питання в тому, в який туалет потрібно відвести цю дитину, в який туалет це буде правильніше зробити, якщо ти мама з хлопчиком такого віку. Як на мене, то саме логічний варіант це реально взяти дитину цю і відвести її в жіночий туалет, разом зайти в кабінку і відчувати себе там нормально, вільно та спокійно, тому що ти знаєш, що на тебе ніяка жінка не накинеться з тим, що навіщо ви хлопчика двохрічку там завели в туалет. Я думаю, що в цій ситуації потрібно подумати в першу чергу про маму, про те, як буде мамі, якщо вона зайде у чоловічий туалет зі своїм сином, знаючи, що там є усі всі пісюари, наскільки їй це буде взагалі-то комфортно. Ми вже там не будемо казати про якусь там безпеку, да? Тож, як на мене, то саме правильний варіант це реально йти в жіночий туалет і не морочити собі мізки. Але це моя думка. Свою думку можете залишати в коментах та не забудьте приєднатись до мене.